Доброго ранку всім глядачам нашого каналу. Сьогодні у нас такий не зовсім звичний формат, точніше, перший раз будемо пробувати. Ми сьогодні втрьох будемо розповідати про матч. Сьогодні для нас перший матч сезону, для мене, для Влада, для Олега. Матч Shotgun Monsters, він же перший етап Кубку України. Ну і спробуємо показати, як ми на ньому будемо стріляти. Не знаю, як хлопці, я взагалі не готувався нормально, як завжди, з відео, з стрільбищем, з тренуваннями, з усім цим всім. Сам не зміг нормально підготуватися, тому не чекайте дива. Іра, привіт! Шмаки. Зараз я знімаю. Сильно? Сильно чи вивлеклась, да? Привет, друзья. Я сегодня фото-охота, фото-охота. А вот и главная семья. Привет. Привет. Камеру не видно? Всім привіт, вітаю на нашому каналі. Сьогодні у нас 21 квітня, 8 ранку. Я їду на змагання. Так рано. Сьогодні прематч першого етапу Кубку України з практичної стрільби з рушниці. І для мене це перші змагання в сезоні. Я, на жаль, пропустив двоє змагань, одні в Києві, в Дніпрі в цьому році. І тому буду починати сезон з такого відповідального матчу. Далі, по закону жанру, я, напевне, мав би вам розповісти, як я наполегливо готувався до цих змагань. Скільки тренувань провів над стрільбище, скільки холостих тренувань, скільки спалив набоїв. Ну, на жаль, я вас розчарую. Початок цього сезону в мене видався не такий активний і нормальної підготовки до першого етапу Кубку не було. Ну, але поза тим матч відповідальний і такі матчі пропускати спортсмену, який себе поважає, не можна. Тому буду виходити на змагання з тим рівнем підготовки, який я зараз маю. Ну що, стадіон на тренінг. Погріємося. Шульгани то? Та ні, шульга ось. Розігрілися. І гоу. На першу нашу вправу. По номеру 9. Самі собі пояснили. Шорт-коммент. Я не понял, что вначале было. Я нажал на спуск, не разблокировался затвор. Крутил полный чок и что-то как-то это не очень учел в момент стрельбы. Потерялся. Да. Адреналинчик бризнул трошки. Олег Юрьевич. Да, я понял, что я все-таки по вашему плану не влажу в габариты туннеля без отрыва от плеча. Поэтому я развернулся, понял, что нужно отрывать плечо, оторвал и побежал. Стрелка. То есть габариты стрелка тоже имеют значение. У нас долго вправо. Кажут, тут треба пробігти 60 метров. 28 пострілів, да? 60 метров и 28 пострілів. Познайомимся.
Набегался? Беги и стреляй. Ну, комменты. Не, прикольно, весело, мне понравилось на самом деле. Все в целом получилось, один... Ну, умудрился там же, один, да? Дострел, вот как раз на той позиции, где у тебя три. Я быстрее бегал. Трохи на середніх праві я на кізячому. Пробив щит. Хто? Я пробив щит. А нахуй? А я так швидко заряджався, що відкнувся прямо, ну, пробив рушницею там дірку. От, пробив щит, але зато не намазав. Один раз викинув патрон якогось незрозумілого, нестріляний. І тому цілих 27 секунд, чи 26 там повзав. Замість того, щоб пробігти за 21,5. Коротка вправа з оригінальною назвою «Шату». У нас буде шатати на цій платформі. І самий коварний варіант – не старти після, що однієї ноги на платформі, другої ноги на землі. І будь-якому випадку привикнути на стрілецьку позицію, повинен відштовхнутися. І от задача – відштовхнутися якомога м'якіше, щоб не розкачати платформу. Це було ідеальне проходження вправи. Вправо, ні, вітав, поражу. Ваш коментар. Довго цілив вторую штрафную, тому що неудобно на неї вийшов. Тому що боявся в неї не попасть, да? Но рішив, да, рішив лучше хорошо прицелитися. Штрафная у мене вже сьогодні є, баф на моєму щиту є, поэтому хватит. У нас середня вправа. Зброя в сейф. 15 мішеней. 5 стрілецьких. 16 мішеней, сорі. 5 стрілецьких. 2. 4-5 стрілецьких позицій. От. В принципі, не сповна вправа. Але не без подвіжу. Привіт. Дніпро, реве та стогне. Реве та стогне Дніпро широкий. Дніпро широкий. Приїхали хлопці з зими. Хлопці приїхали з зими у весну. Якихось 500 кілометрів і ви варте ці. Так, 26.31, але отакий коварний попер собака. Два рази не міг його попасти, справа лупив. Скажи, так? Тут коварний попер на цьому упражненні, да? Да вообще, папи они... прячутся. Ти стріляєш, а вони вот так вот бігають і прячуться. Можно материться. Запихаем. Нет, все хорошо, идеально прошел упражнение, все по геймплану. Нигде ничего не сломал, не разбил. И не промазал. И не промазал.
чувство юмора важно. Я коротку вправу. З назвою мінус 3 або плюс 6. Вже від одної назви. Око затримало. Яка зброя? Зарядження. Зарядження? Зарядження. Так і кажу Мікілі Яновичу. Дух Мікілі Яновича прилетів. Я шутер. Рок-н-ролл. Хорошо. What you can say? Весело, только страшно улететь страшно, за щит. Страшно. С разгону. Там такой... О, да, так прикольно. О, все, ты поднял руку. Да. А так очень прикольно, очень весело. Динамично. Динамическая стрельба – это праздник. Коленоприкладенный стрелок. Аве. Аве богам. Объясните, почему вы в такой странной позе на матче? Аве богам стрельбе. А я думал это, дать судейской работе сегодня тяжелой. Вот озвучьте, пожалуйста, на ваше первое ощущение, эмоции от сегодняшнего мероприятия, от работы судьи. Мероприятие еще не закончилось, судью я комментировать не буду, это неэтично. А, мы потом это... Да, мы потом наговорим. Синхроном потом наговорим. Что? Ну, специально стоял и стрелял, чтобы перезаряжать. Стоял неправильно, в смысле? Стоял и перезаряжал. Вот тупо стоял и перезаряжал, делал на этом акцент. Металл поражен моим обаянием. Время 11.33. Ну вы слышали, металл поражен моим обаянием. Таняло. Нормально. Уважаемый стрелок, пару слов. Люби мама и тата. Я задоволенный, очень сейф. Матч закинчен. Завожайте, полицию выпить, это хулиганы завожают. Я говорю, неприятная последняя тарелка, на которую мне щит помешал донести, потому что я не молодец. А, щит, да, выскочил? Полный щит. Да хрена. Андрей, скажите, вы согласны, что Дмитрий лошара? Ну, в данном случае, да. О, это да. Плохо. А вы? Нет, конечно. Я еще с ружьем в руках и с патронами. Он мой. Не-не, я не согласен. Вы красавчик. Андрей, вы отказываетесь от своих слов, да? Полностью, да. Он красавчик. Как он дострелил? Ах, как стрелял! Как стрелял! Ну, дострелил зря. Серега, йди до нас, хлопці. Ми забули останнє маленьке відео. Де Юрку? Я тут. Ми відстріляли матч. Ми його не будемо діставати. Не будемо звідти діставати? Ні, ми його важко. Ми відстріляли матч цілим сквадом. Селфі не зробили, фіг з ним. Зробимо втрьох. Ну, треба щось вже сказати глядачам, які його. Та що сказати? Матч огонь. А тренуватися потрібно. А стрільці погані. А тренуватися потрібно. Бо... Юрко, що ти там зі Львову скажеш, як каже Дмитро? Я доєднуюся до привітань попереднього оратора. Хороший тамада, хороші конкурси. Так, конкурси цікаві, тамада хороший. Панелі Супернова дуже класна рушниця. Ну все.
Руки поїхали. Передаю вітання Тосі Коваленко. Да. Тоха, ми тобі дякуємо за судівство на нашому приматчі, за те, що нас витримав. Да, Тоха, тебе большое спасибо. Прокладку між рушницею землею треба шліфувати. Тренувати, да. Треба тренувати. Ну що, зато хорошо відстріляли, нормально. Хорошо, по крайней мере, весело. Да, весело, весело было, весело. Побегали, накосячили, так что все стандартно. Дарование тотальное. Мы тут прощаемся с глядачами, типа... Спасибо, что следили за нами. Вот. Они еще не следили, они еще не знали. Они только узнают об этом потом. Узнаете. Это не прямой эфир. Пусть это будет интригой. Мы уже знаем, кто занял первое место. При матче. Мы уже на самом деле расписали всю таблицу. Денег занесли. Да. Так что, спасибо. Знаю, что еще ты скажешь. Всем спасибо, все свободны, чмоки-чмоки. В этом чатике. В этом чатике. И подписывайтесь, лайки, шеры, мы же для вас работаем. Мать вашу! Все.